На чому ще сфокусується парламент восени, нам зараз розповість особисто голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Пане спікере, ради вас вітати. І дуже дякую, що знайшли час у вашому насиченому графіку для цього ексклюзивного інтерв'ю «Подробицям тижня». Давайте почнемо з красивого, ну або некрасивого, це вже кому як, з державного великого герба України, який ухвалили у першому читанні. Покажіть нам, будь ласка, цей макет, який набрав таки необхідну кількість голосів для ухвалення у першому читанні. Чому так поспіхом ухвалюється це рішення? Це була ініціатива президента позачергову сесію провести. Воно було приурочено до Дня Незалежності, до 30-річчя, але він була можливість прийняти його лише в першому читанні, тому що багатьох колег були зауваження до даного макету. Я думаю, що дискусія щодо нього буде тривати. Багато думок з цього приводу. І я думаю, що народні депутати будуть подавати свої пропозиції до великого герба, а далі подивимось. Вони будуть домальовувати до нього щось? Проблема в тому, що дійсно тут до кожної правки треба буде давати пропозицію. Тому що там оцінка має бути. Абсолютно вірно. І опис, і це серйозна. Геральдистів. Це серйозна буде дискусія. Короткий прогноз. 300 голосів набереться чи ні? Станом на сьогодні я не бачу 300 голосів, об'єктивно. І це показав зал Верховної Ради. Будемо дивитися, яким все ж таки буде кінцевий варіант. Багато питань і по короні, багато питань там і по іншим. І по ногах, там можливо, і добре, якщо не набереться 300 голосів, буде одним мистецьким скандалом у нас менше в Україні, тому що списи вже точаться. Давайте прогнози на новий політичний сезон з вами обговоримо. Які плани Верховної Ради на цю осінь, на чому ви сфокусуєтеся в першу чергу? В першу чергу це бюджет. В нас з вами... Ну, Кабмін вже пообіцяв, що він вчасно надійде. До 15 вересня Верховна Рада України чекає проект бюджету на 2022 рік. Ми будемо на ньому концентрувати саме свою увагу. Всіх комітетів, звісно, профільного комітету, він вже готується до тих баталій, які будуть розгортатися. Тому що це дійсно є таким ключовим питанням цієї сесії – підготувати якісний документ. Верховна Рада завжди його доопрацьовувала після Кабінету міністрів України. І для того, щоб максимально захистити, підтримати людей і в постковідний період. І, на жаль, ми з вами бачимо погіршення ситуації, пов'язане з ковідом, для того, щоб максимально захистити і знівелювати всі негативні наслідки, які є сьогодні і можуть з'явитися в подальшому, пов'язані з пандемією. Ну і, звісно, всі інші питання, пов'язані з тарифами, пов'язані з розвитком економіки, пов'язані з залученням інвестицій, також вони прямо концентруються і в державному бюджеті. Де ви можете загрузнути? Нагадаю, от земельну реформу, скільки ви розглядали тоді? Кілька? Ми довго розглядали. До місяця десь. Да. На яких питаннях можете загрузнути цього? Я думаю, що буде велика дискусія навколо законопроекту 5600. Ви згадували його. Це законопроект. Ви мені колись в інтерв'ю обіцяли, що він буде доопрацьований і стане ближчим до народу. Це не лише я обіцяв, це обіцяли всі народні депутати, тому що щодо цього законопроекту велика кількість пересторог, і сьогодні вона поки що залишається. Ми не бачили кінцевої таблиці. Я думаю, що ще будуть дискусії на рівні комітету, які правки враховуються, які не враховуються. Ну, мене точно важко назвати спамером, але я подав достатньо велику кількість правок до цього законопроекту. Дійсно, вона майже рекордна, 11600. Там є великий об'єм правок, які можна назвати правками спамовими. Але є велика кількість правок, які мають сенс і, я сподіваюся, будуть підтримані комітетом. Також буде дискусія, ну, звісно, навколо законопроекту про олігархів 5599. Інші законопроекти, які перейшли з минулої сесії, ви згадували НАБУ, також буде дискусія. Ваш прогноз щодо, обговорень було дуже багато закону про деолігархізацію, в тому числі до таких баталій вдалися і ви з головою РНБО, про це от трохи... З секретарем РНБО, вибачте, трошки хотів підвищити пана Данілова. Ваш прогноз, погроза президента про розпуск парламенту у разі неухвалення закону про олігархів. Спрацює? Буде друге читання позитивним чи ні голосування? Дивіться, також немає таблиці правок сьогодні. Говорити про те, що враховано, що не враховано, поки що не варто.
Якщо законопроект буде об'єктивним і збалансованим, да, дійсно, ну чому, і він може бути проголосований в стінах Верховної Ради. Дійсно, у нас були заочні і очні дискусії з паном Даніловим щодо того, хто повинен це визначати. Я вважаю, що це не повинно бути РНБО. Ну, ви мою позицію знаєте. Так, да. Тому що ви вважаєте, що можливий конфлікт інтересів між членами РБЗО та олігархами. Пан Данілов вам у відповідь заявив, що вплив олігархів на народних депутатів сьогодні є дуже великим, назвав це загрозою, додав, що це потрібно припиняти. Чи ви могли прокоментувати цю заяву? Я думаю, що пан Данілов, як відповідальна особа, вже звернувся до правоохоронних органів, до НАБУ, НАЗК, ну, тому що це зв'язок з олігархами, якщо вони мають вплив, це корупція. Я більше, я готовий надати для цього і трибуну Верховної Ради України, ну, щоб пальцем показати, на кого саме є такий тиск. Ну, і якщо такого не відбудеться, то, можливо, прийдеться вибачатися і перед народними депутатами, і перед українським парламентом. А друге, ви знаєте, йти шляхом домислів або якихось безпідставних звинувачень, знаєте, як кажуть, без суда та слідства, це точно не мій формат роботи. Можливо, в апараті Ради національної безпеки і оборони в цьому плані є більше досвіду. Але, сподіваюся, все ж таки ні. Зрозуміло. Так, давайте кадрові прогнози обговоримо. Слуги народу активно прогнозують кадрові зміни в уряді. Про кого йдеться? Ви не можете не знати. Дивіться, президент мені тиждень тому в ексклюзивному інтерв'ю не дав чіткої відповіді, але натякнув, що голови летіти будуть. Я думаю, що осінь буде пов'язана з кадровими змінами. Дійсно, прізвища і так лунають. Я не думаю, що їх сьогодні треба озвучувати. Але до ряду міністрів є претензії як у Верховної Ради, як у профільних комітетів, так і, я думаю, що і у суспільства. Тому деякі ротації в Кабміні я особисто також прогнозую. Наскільки вони швидко відбудуться, наскільки вони будуть масовими, я думаю, що це також питання і дискусій, і позиції фракції, і позиції профільних комітетів. Але думаю, що осінь буде достатньо такою емоційною, і ми мали з вами спекотне літо, осінь, не дивлячись на погоду, буде також спекотне. Ну, деякі політики та їх помічники розпускають чутки, що осінь буде доволі емоційною і для вас. Запитаю так коректно, чи не може змінитися в нас керівництво Верховної Ради? Завжди все може змінитися, але станом на сьогодні я ж завжди виходжу з того, що є. Пропозиція від народних депутатів змінити голову Верховної Ради не надходила, а особисто я такого розвитку подій для себе теж не бачу. Мені подобається моя робота, я сподіваюся, я достатньо ефективно її виконую і буду робити це далі. Ну, скільки відведено буде Верховної Ради України? Про зовнішню політику. Ви заявляли в одному з інтерв'ю, що парламент братиме активну участь у боротьбі з Північним потоком-2. От які інструменти у вас для цього є і у парламенту? І що вже зроблено? Це дуже болюче питання. Дуже болюче питання. Те, що парламент треба віддати належне, робив одним з перших. І висловлював позицію, і приймав відповідні постанови, звернення до наших колег, веде постійні перемовини на міжпарламентському рівні із конгресменами в Сполучених Штатах Америки, із колегами з Європейського Союзу. Навіть зараз, під час Кримської платформи, ми мали такі дискусії із парламентарями з інших держав, із представниками міжнародних організацій, тому що для України, і думаю, що не лише для України, верніше, не думаю, впевнений, а й для Європи, це питання національної безпеки. І ми будемо використовувати всі можливі механізми. Я розумію, що парламент не знаходився в форматі перемовин. Це більше зона відповідальності Кабінету міністрів України, об'єктивно. І інших структур. Але те, що буде залежати для захисту національних інтересів і національної безпеки від парламенту... Тут ви осторонь, зрозуміло, стояти не можете. 100% і я впевнений, всі народні депутати долучаться до цього процесу, як це буде необхідно. Ви один із членів Ради національної безпеки та оборони. Президент обіцяв, що восени цей орган нас ще здивує і багатьох неприємно. Що планується там? Ну, пан Данілов більше, я думаю, що в цьому плані знає, тому що частіше за все матеріали ми бачимо напередодні засідання або на самому засіданні, тому зараз коментувати мені буде важко. Зрозуміло. Будуть засідання, будемо дивитися. Останнє питання, дуже коротко. Я звернув увагу на доволі жорстку таку нотку у вашому зверненні з приводу Дня Незалежності на урочистому засіданні Верховної Ради. Процитую ваш текст. В Україні ніколи не приживалися і не приживуться соціальні політичні порядки самодурства авторитарного диктаторського типу. Це ви привіт у минуле, чи у майбутнє, чи
Дивіться, історію треба знати, пам'ятати і не допускати помилок, які були в минулому. На жаль, в історії сучасної незалежної України такі приклади вже були. І ми всі повинні зробити так, щоб вони ніколи більше не повторювалися. Дякую вам за цю розмову, за це ексклюзивне інтерв'ю. Голова Верховної Ради України Дмитро Разумков відповідав на мої питання.